Вітаю знову вас, четвертокласники, на уроці математики. Всім привіт, хто вже прокинувся і приєднався до нас на другий урок, а пропустив урок української мови. Ну що ж, ми будемо з вами продовжувати працювати над діленням багатоцифрових чисел на двоцифрові. Вчора ви вже почали вивчати цю тему, сьогодні ми будемо її з вами вдосконалювати. Починаємо. І ось мета нашого уроку – вдосконалювати вміння ділити багатоцифрові числа на двоцифрові, закріплювати вміння розв'язувати задачі на знаходження числа за двома різницями, також удосконалювати вміння учнів розв'язувати задачі на знаходження середнього арифметичного, виховувати уважність, підтримувати пізнавальний інтерес учнів. Починаємо. Девіз нашого уроку такий. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. Обіцяєте? Чудово! Тоді будемо працювати з вами і почнемо ми, як завжди, з усного рахунку. Таке в нас завданнячко «Влуч у ціль». Треба нам з вами з'єднати рівності та відповіді. Почнемо почергово згори вниз. Перше. 3400 додати 2700. Порахували? 6100. Наступне. 2700 поділити на 900. В частці буде число 3. 123 помножити на 3. І дістаємо добуток 369. Оп, вам вже наперед підказочка була. Наступне. Ви вже бачите, не на одну дію, а на дві дії. 6400 поділити на 100 плюс 136. Перша дія виконується – ділення. Далі – додавання. В результаті маємо 200. Наступне – 18 помножити на 100 та поділити на 9. Тут всі послідовно виконуємо дії. І знову, не дивуйтесь, але результат – 200. Наступне. Різниця чисел 1250 поділити на 10. Маємо 75. І останнє. 684 поділити на 2. В часті буде 342. Подивіться уважно, яка відповідь у нас зайва. Число, ви бачите, 30 залишилося ні з чим не з'єднане. І не просто так, адже саме з цим числом ми будемо з вами працювати далі. Пропоную вам відкрити ваші зошити, записати сьогоднішнє число. А в нас сьогодні 30 квітня, класна робота. І починаємо ми з каліграфічної хвилинки. Каліграфічна хвилинка непроста. Ось знову наше число 30 тут з'явилося. А це наша сьогоднішня дата. Вам потрібно записати 5 трицифрових чисел, добуток яких дорівнює сьогоднішній даті, тобто 30. І такі числа існують. Наприклад, число 156. Трицифрове. А знайшовши добуток 1 на 5 та 5 на 6, в результаті маємо 30. Запишіть 5 таких трицифрових чисел. Ну що, придумали? Там їх є навіть більше, ніж 5, я перевіряла. Далі буде у нас математичний диктант. В цьому завданні, ви бачите, є 6 пунктів. Ви можете їх або стовпчик писати, або в рядочок, як вам зручно. Головне, щоб було зрозуміло. Записуємо лише відповідь, жодних розв'язків, нічого. Я вам читаю, ви відразу думаєте і записуєте, а потім перевіримо. Знайдіть п'яту частину від добутку чисел 50 і 300. Спочатку знаходимо добуток чисел, а потім п'яту частину. Далі
Сьома частина числа – добуток чисел 60 і 50. Запишіть це число. Звертаю вашу увагу на те, що добуток чисел 60 і 50 – це лише сьома частина. Це не ціле число ще. Записали. Далі. Запишіть число, що на одиницю більше від 90999 і зменшене у 1000 разів. Тобто спочатку його збільшили, а потім зменшили. Виконали. Переходимо далі. Четверте. Суму чисел 720 і 280 поділи на 250. Це дуже просто. П'яте. Частку чисел 3600 і 900 збільште у 80 разів. І останнє. Тут вже маленька задачка. Оленка знімала покази термометра 3 дні. Першого дня було 4 градуси за Цельсієм. Другого – 5 градусів за Цельсієм, а третього – 9 градусів за Цельсієм – тепла. Знайдіть середню температуру повітря за ці дні. Звертаю вашу увагу, що це в нас не мінус 5 градусів, а це тире. Тому всі 3 дні була температура плюсова. Перевіряємо. І так, перший результат у вас дорівнює 3 тисячі. Наступний – 21 тисяча. Далі – 91, 4, 320 і 6 градусів за Цельсієм середня температура. В усіх так. Молодці. І записуємо відразу завдання 1. Тут, ви бачите, у нас є вирази, але вони дуже прості. Ці вирази ми будемо розв'язувати з вами усно. Я маю на увазі дії виконувати усно. І записуємо лише вираз і відразу відповідь. Жодних дій під низом виконувати не потрібно. Доки я буду вам зачитувати, ви встигайте записувати. Сума чисел 102 та 98 поділити на 100, помножити на 25, поділити на 10. Знайшли суму спочатку, бо в дужках дія першою виконується. Поділили на 100, помножили на 25 та поділили на 10. Дорівнює 5. Далі 180 поділити на 18, помножити на 23, мінус 230 плюс 50. В результаті маємо 50. Наступне, ви бачите, в нас уже в дужках іде декілька дій. 12 помножити на 10 плюс 180. І за дужками поділити на 3 та помножити на 6. Дорівнює 600. І останній вираз також починається з дужок. 16 помножити на 3 плюс 2, за дужками поділити на 5 та помножити на 10. Дорівнює 100. Всі записали? Чудово. І зараз усно прогляньте, будь ласка, на ділення трицифрового числа на двоцифрове та багатоцифрового на двоцифрове. У нас нічого складного тут немає, з цим ми вже знайомі. І ми для того, щоб розв'язати ділення будь-яке, потрібно в стовпчик, потрібно визначити перше неповне ділення. Якщо в нас на двоцифрове, відразу дивимося на перші два числа. Якщо вони нам підходять, беремо ми з вами двоцифрове число неповним діленням. Якщо ж воно замале, як в цьому випадку у нас 20, то ми вже беремо три циферки, і це в нас буде перше неповне ділення. Згадали? А тепер попрацюємо. І ось зараз ми з вами будемо разом виконувати ділення 13806 поділити на 59.
Дивимося, що в нас ділиться на двоцифрове число. Але число 13 для нас замале, тому беремо 138. Ось так я поставила крапочку, і відразу ми порахували, що в частці має бути в нас три цифри. 1, 2, 3. Позначили, щоб заповнити всі ці крапочки, щоб нічого не пропустити. І 13 у нас поділити на 5 ми беремо, нам цього буде достатньо спочатку. Не ділиться. Найближче число – це 10. Поділити на 5 буде 2. 2 нам підходить сюди, записуємо 2 в частку. 2 на 9 буде 18, 8 пишу, 1 запам'ятали. 2 на 5 буде 10 та ще 1 – 11. Виконуємо віднімання. 8 мінус 8 – 0. 3 відняти 1 буде 2. І тут в нас залишається нулик, ми його не записуємо. 20 у нас не ділиться на 59, тому зносимо 0. 200 – це вже краще. 20 поділити на 5, звичайно, на тіло ділиться буде 4, але цього нам забагато. Ми розуміємо, що в нас ще є дев'ятка, тому беремо по 3. Перевіряємо. 3 на 9 – 27, 7 пишу, 2 запам'ятала. 3 на 5 – 15, плюс 2 – 17. Виконуємо віднімання. 0 відняти, ми позичаємо десяток, вже 10, відняти 7, залишається 3. Тут позичаємо десяток, 9 залишилося, відняти 7, буде 2. І 1 відняти 1, нічого не маємо. 23, знову маленьке число. Зносимо шістірочку. 236, чудово. І ми відразу вже розуміючи з першого попереднього нашого розв'язку, що можемо взяти по 4. 4 на 9 буде 36. 6 пишу, 3 запам'ятала. 4 на 5 – 20, плюс 3 – 23. Виконуємо віднімання, в результаті маємо 0. Отримали в часті трицифрове число. Всі наші крапочки ми з вами заповнили і, значить, розв'язали правильно. Переходимо до наступного. 3268 поділити на 76 і відразу 32 дивимося, тому що двоцифрове число в дільнику. А значить, що нам замало 32. Беремо 326 і бачимо, що в часті буде 2. Поставили дві крапочки, щоб ми їх всі заповнили, і починаємо працювати. 32 поділити на 7 у нас націло не ділиться. Найближче, менше – це 28. І беремо по 4. 6 на 4 буде 24. 4 пишу, 2 пам'ятаю. 4 на 7 – 28, плюс 2 – 30. Записали, виконуємо віднімання. 6 відняти 4 залишається 2. 2 відняти 0 – 2. 3 відняти 3 – нічого не маємо. Цього нам замало, тому зносимо вісьмірку. 228 поділити на 76. Дивимося, 22 на 7 не ділиться, а ділиться 21. То беремо по 3. 3 на 6 – 18. 8 пишу, 1 пам'ятаю. 3 на 7 – 21. Плюс 1 – маємо 22, і це нам чудово підійшло. В результаті 0 і в часті 43. А тепер спробуйте самостійно розв'язати три ось таких приклади. 17061 поділити на 33, 6059 поділити на 73 та 28567 поділити на 53.
Ну що, перевіряємо. Першу рівність ви маєте в частці число 517. Далі 83 і 539. Хто виконав десь неправильно, то ви можете зараз все виправити. Наступне завдання 2. Ви тут бачите, в нас рівняння, їх є 3. Вони дуже простенькі, лише останні трішки там на 2 дії. А так все дуже просто. Це звичайні ваші відомі рівняння. Записуємо. Х помножити на 25 дорівнює 900. У нас дія множення. Давайте згадаємо, як називаються компоненти при множенні. Множник, множник та добуток. У нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І значить, записали, х дорівнює 900 поділити на 25. Розв'язали. Х дорівнює 36. Підкреслили, не забули. А тепер потрібно виконати перевірку. Замість х ми підставляємо число, яке ми знайшли, 36. Х помножити на 25 дорівнює 900. І під низом остаточна перевірка. 900 дорівнює 900. Наступне рівняння відступили, записуємо. 966 поділити на х дорівнює 21. У нас тут ділення. Згадаємо компоненти при діленні. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Щоб знайти його, потрібно ділене поділити на частку, а це в нас запис є х дорівнює 966 поділити на 12, на 21. Поділили. Це не складно, двоцифрове вміємо ділити. Х дорівнює у нас 46. Підкреслюємо його. І замість х ми вставляємо число 46. Записуємо перевірку. 966 поділити на 46 дорівнює 21. І остаточно ми вже впевнилися, що 21 дорівнює таки 21. А далі ви бачите, у нас іде з дужками рівняння. Х поділити на 40, тут ви бачите, в нас в дужках мінус 30 дорівнює 130. Чому записали в дужках? Щоб ви не плуталися, як переносити, що переносити. В такому випадку нам потрібно число, яке не стосується до х, що за дужками, перенести вправо після дорівнює з протилежним знаком. Якщо в нас було мінус 30, то ми переносимо вправо і буде плюс 30. Х відняти 40 ми вже записуємо без дужок, ми їх опускаємо і переносимо вправо 130 плюс 30. І маємо звичайне ваше рівняння. Х поділити на 40 дорівнює 160. Такі рівняння ви вмієте розв'язувати. У нас знову тут ділення, але вже ми не знаємо, чому дорівнює ділене у нас. Щоб його знайти, нам потрібно частку помножити на дільник. Х дорівнює 160 помножити на 40. Х дорівнює 6400. Підкреслюємо. І вставляємо у наш початковий запис замість х 6400. Поділити на 40. Відняти 30 дорівнює 130. І остаточна перевірка. 130 дорівнює 130. Далі я вам пропоную попрацювати над задачею. Дохід Лізи складає 467 гривень. Її сестри Оленки на 395 гривень більше. Тато отримав в 20 разів більше від Лізи, а мама отримала в 6 разів більше від Оленки. Порахуйте загальний дохід сім'ї. Ви бачите, в нас є коротка умова: Ліза, Оленка, тато та мама. Перейдемо на наступний слайд. Умова в нас залишається. І давайте ж подивимося, з чого ми почнемо розв'язувати нашу задачу. Відомо, що Лізи дохід у нас 467 гривень. Далі ми можемо знайти дохід Оленки. Звичайно, тому що він на 395 гривень більше. І перше запитання, яке ми з вами поставили, який дохід у Оленки? Щоб це дізнатися, треба до Лізиного доходу додати 395. 467 плюс 395 дорівнює 862. Це дохід Оленки. Далі
Ми бачимо, що дохід у нас тата в 20 разів більше від доходу Лізи, першої дівчинки. В 20 разів більше це ми маємо з вами множити і дізнаємося в другій дії, який дохід тата. 467 помножити на 20 дорівнює 9340 гривень. Кого ще з членів сім'ї ми дізнаємося? Це мама. Який дохід мами? Звертаю вашу увагу на те, що мама отримала в 20 разів більше, ніж Оленка. Але Оленка ми вже знайшли не 395 гривень, а в неї дохід 862 гривні. Значить, ми маємо її дохід 862 гривні помножити на 6 дорівнює 5172 гривні. А тепер нам потрібно дізнати їх загальний дохід. Нам треба з'єднати всі їхні доходи в один. І четвертою дією, який загальний дохід сім'ї? Нам потрібно дохід Лізи, Оленки, тата та мами. Ми об'єднали сумою і знайшли, що загальний дохід сім'ї – 15841 гривня. А тепер час для відпочинку. Марка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, барва золотим, радості, радості, дичія для всіх. Сонце заплакано, в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам бувається. Сонце заплакано, в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам бувається. Вітер повернув. Відпочили, сідайте на свої місця і ми продовжуємо. Задача 2. Про середню врожайність пшениці, а значить про середнє арифметичне. Як же в нас йшлося в нашій меті сьогодні? Із першої ділянки площею 3 ари зібрали по 30 кілограм пшениці з кожного ара. А з другої ділянки площею 2 ара по 50 кілограмів також з кожного ара. Знайди середню врожайність пшениці. Ось у нас є коротка умова. 3 ари по 30 кілограмів. 2 ари по 50 кілограмів з кожного. Середня врожайність невідома. Переходимо на наступну сторінку. Тут є коротка умова. Що ми можемо першим дізнатися? Звичайно, це те, скільки зібрали пшениці з 3 арів. Перше запитання – скільки кілограм зібрали з 3 арів? І нам треба 30 помножити на 3. Отримали 90 кілограмів. Далі, звичайно ж, ми дізнаємося, скільки кілограм зібрали з 2 арів. А це 50 помножити на 2 дорівнює 100. Тепер, щоб дізнатися середню врожайність, нам потрібно знайти, скільки всього зібрали кілограмів. 90 плюс 100 дорівнює 190 кілограмів. А тепер знайдемо середню врожайність. Яка ж вона? Треба нам всю загальну масу поділити на кількість арів. Подивіться, я тут вам об'єднала в одну дію дві дії. Тобто 190 загальна маса всього зібраного поділити на суму, яку нам дають вся площа двох ділянок. Дорівнює 38 кілограмів – це середня врожайність пшениці. Не поспішайте записувати відповідь, тому що ми зараз складемо з вами вираз до цієї задачі. Коли ми об'єднаємо всі дії в одну. Для скорочення, так сказати, запису. Першим, що ми з вами, подивіться, вираз вже у вас готовий. Що ми дізнавалися, це перших у вас аж три дії в дужках. 30 помножити на 3 – це врожайність 3 арів. 50 на 2 – врожайність 2 арів. Ми знайшли, скільки всього зібрали з усіх двох ділянок.
Далі ми поділили на кількість арів і маємо 38 кілограмів те ж саме. І відповідь – 38 кілограмів – середня врожайність пшениці. Записали. Пишемо уважно, швиденько. А далі в нас буде дуже цікаве завдання. Геометричний матеріал називається. Для цього вам потрібен олівець, звичайний простий олівчик. Зараз вам необхідно відступити згори вниз 4 клітинки і справа-вліво також 4 клітинки. Десь посерединці краще давайте, щоб воно в нас все помістилося. Головне згори 4 відступити і цього буде достатньо. Я вам буду говорити, бачите, стрілочки показані, скільки клітиночок треба промальовувати. Поставили на перетині клітиночок крапочку і від цієї крапки будете по лінії малювати, наприклад, 2 клітинки вправо. Ви берете і робите 2 клітинки вправо. Зрозуміло? І так все, що я називаю васа, має бути в кінці малюнок. Такий графічний диктант. Починаємо. Від крапочки. 2 вправо. 4 вниз. 1 вправо. 3 вниз. 2 вправо. 1 вгору. 1 вправо. 1 вгору. Одна вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору, 4 вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, 3 вниз, 8 праворуч, одна вниз, 3 вправо, 7 вниз, 1 вліво, 7 вниз, 3 вліво, 6 вгору, 7 вліво, 6 вниз, 3 вліво, 8 вгору, 3 вліво, 1 вгору, 2 вліво, 1 вгору, 1 вліво, 2 вгору, 2 вліво, 1 вгору, 2 вліво, 4 вгору, 1 вліво і 6 вверх. Маємо ось такого слоника. Хто отримав? Прекрасно! Ви уважно слухали, були дуже-дуже зосередженими на цій роботі. Домалюйте йому око, хвостика та вушка. Ви молодці, чудово впоралися з цими завданнями. А зараз давайте з вами підіб'ємо підсумки нашого уроку. Поставили перед собою вашу долоньку, тримаючись за великий палець, скажіть, який настрій у вас зараз? За вказівний пальчик взявшись, назвіть, будь ласка, те, що вам було складно на уроці опанувати чи виконати. Середній пальчик нам говорить про те, що вам сподобалося. Згадайте, що вам сподобалося на уроці. Безіменний, тримаючись за нього, скажіть, чого вам вдалося за цей час. І останній, мізинчик, те, про що ви дізналися на уроці. Молодці! Домашнім завданням вам буде задача. Я вам зараз її прочитаю, а ви потім її собі запишете. З першої ділянки зібрали 42 мішки цибулі, а з другої – 29 мішків. З другої ділянки зібрали на 715 кілограмів менше, ніж із першої. Скільки кілограмів цибулі зібрали з кожної ділянки? Ви потім зупините собі і перепишете це домашнє завдання. Ну що ж, ось і закінчився наш урок. Час невпинно, швидко так летить. Ви до знань зробили ще один крок. Хай у всьому завжди вам щастить. Дякую, що працювали гарно, часу ви не витрачали марно. На все добре, до побачення!